Дорогі діти! Сьогодні, 1 червня, ми разом з усім світом відзначаємо Міжнародний день захисту дітей. Це свято нам нагадує про те, що діти є найбільшою цінністю нашого суспільства. Ви – надія України, цвіт нації. Допоки ми ведемо важку боротьбу з російським агресором, на вас покладене не менш важливе завдання. Навчатись новому, тренуватись, бути сумлінним та відповідальним. Знання та навики, які ви зараз повинні отримати, допоможуть нам побудувати сучасну європейську країну, яка буде квітучою та сильною. Ми пишаємося тим, що ми маємо можливість захищати нашу батьківщину, щоб ви, маленькі друзі, могли зростати в безпеці та добробуті. Ми щиро намагаємося зробити все, щоб ви могли насолоджуватися своїм дитинством у затишку та гармонії. На жаль, війна зачепила нас усіх, від великого до малого. Та ми твердо знаємо, що попри весь жах, ми усі стали сильнішими. Цінуйте кожен свій день, цінуйте всіх, хто вас оточує. Любіть Україну та пишайтесь тим, що ви українці. Дякуємо вам та нагадуємо, що ви найдорожчі в світі.